Коротше, та дзвонила та тьолка, бля, хоче склеїти. Да, п'ятерку. Та да, нормально, пару рябчиків собі підбриєм. Да, старик, давай на зв'язі, скоро буду. Братан, як справи? Та нічого помаленьку, ти що як сам? Іду на студію. Я понял, ну добро, я тобі по справи. Давай. Падик, змити ключом, не пам'ятаю. Закінчуйте, я йду читати реп. Добре, я йду. Да, що ти на хаті, бо я вже в тебе в паліку. Давай, відкривай. Алло. Ну тут все чітко, давай зустрінемося. Алло? Привіт. Добре, чекаю на місці. Привіт. Привіт. Нормальні кроси? Та да, взагалі нормально. Коротше, я лечу, бо в мене справи. Там, якщо що, маяч. Окей. Я лізу в Америку відкрив. Феррарі. Алло, привіт, а де ти є? Та нічого, гуляю, от зараз з подружками маю зустрітися. А, я понял. Я хочу тебе побачити сьогодні. Прийди до мене. Я зараз буду, я тут недалеко. Привіт. Привіт, кохана, привіт. Ого, що це таке? Ну так, масляна була, в мене мука залишилась. О, Коця, знайомся. Це моя дівчина Соломія. Соломія, це Коця. Дуже приємно. Взаємно. Коротше, я йду з подружками на дискотеку. Слухай, Петро, а що тут таке між вами сталося? Що вона так втекла? Я сам не знаю. Вона, напевно, обідалася на мене. Треба бігти додому. Це має зі спорту, покинула мене, я ж на той світ.